На території державного закладу «Запорізький центр льотної підготовки імені маршала авіації Покришкіна» знаходиться понад 100 літаків та гвинтокрилів. Зокрема, 20 гвинтокрилів, 60 літаків Л-29 «Дельфін», один літак Ан-24 та 20 Ан-2, розповів виконувач обов'язків директора центру льотної підготовки Володимир Дідик. Каже, відновити техніку неможливо. Її потрібно було продавати десь років 20-30 тому. На сьогоднішній день це, я повторюю, це не техніка, це вже металобрухт. На сьогоднішній день вона, ця техніка, в час, це Л-29, вони продаються як металобрухт. Продажі займається державна податкова служба. Нагадаємо, центр льотної підготовки був створений у 1958 році, відкритий як аероклуб. На аеродромі у селі Широкому побудували 2 злітні смуги, утримували літаки та гвинтокрили для навчання пілотів. На території розташовувалися навчальні корпуси. Тепер усе це зруйноване і занедбане. Навколо мене знаходяться нині цегляні руїни колишнього гуртожитку для курсантів, який знаходиться на території регіонального центру льотної підготовки. Окрім цих руїн, окрім цієї будівлі, на території є й також інші споруди, які знаходяться нині в не найкращому стані. Якщо відновлювати роботу центру, то це можливо робити на умовах аутсорсингу. Це можуть бути приватні школи. Це взагалі повинно об'єднатися в окрему групу авіаційну, і в якої будуть брати участь підприємства дуже широкої галузі. Єдина цінність, що залишилася на території – одна з двох злітно-посадкових смуг, сказав Володимир Дідик. Зараз я знаходжуся на 2-кілометровій смузі для взлету, яку планують використовувати після того, як відновлять роботу регіонального центру з льотної підготовки. На ній ще видно розмітку, раніше тут тренувалися майбутні пілоти. У 1994 році для Запорізького центру льотної підготовки імені маршала авіації Покришкіна припинили державне фінансування. Нині у підприємства є заборгованість із заробітної платні перед колишніми працівниками – понад 400 тисяч гривень та інші борги, повідомив голова Широківської громади Денис Коротенко. За словами Володимира Дідика, з 2000-х років ніхто не контролював і не стежив за фондами центру, і його розкрадали. Заробітна плата не виплачується з початку 2000-х років. Тобто заробітна плата виплачувалась тільки за рахунок реалізації того майна, яке залишилося підприємству в спадок. Його реалізовували як металобрухт, як цінні метали, як плити. Насамперед, на підприємстві після 94-го року було 2 злітно-посадкові смуги. Залишилась після того, як в 2009 році списали одну злітно-посадкову смугу, розібрали, плити продали, виплатили заробітну платню. Зараз на території центру оновлене освітлення, яке зробили у 2017 році завдяки потенційному інвестору. Але, як розповів Володимир Дідик, співпрацювати з інвесторами не вдається. Державно-приватне підприємство не діє, оскільки центр знаходиться у державній власності. Попри це, голова Широківської громади Денис Коротенко каже, що має проєкт розвитку центру льотної підготовки. Громада готова взяти його на баланс для відновлення льотної школи, для розвитку малої авіації та створення індустріального парку або логістичного центру. Відновлення центру буде проходити за грантові кошти або кошти інвесторів. Поки на цій території відбуваються змагання, фестивалі, тренування вихованців обласного центру «Грані». Зацікавлені у майданчику також автомобільні та мотофедерації. Маргарита Галіч, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.